Пані Наталія вже 30 років продає жіночий одяг у Нікополі. Розповідає, з початку російського вторгнення з 5 торговельних точок лишилась одна. На початку все було незрозуміло, ми всі закрили і почали писати. Мені особисто, Наталочка, будь ласка, дитина приїхала з Харкова гола боса, якщо можна. Можна у вас одягнути дитину? У що одягає місцевих, пані Наталія показує і нам. І халатики вже теплі, я вже виставила зимовий асортимент, і теплі костюмчики спорт, і куртки замовила навіть, тому що іноді треба. І вишиваночки в нас, звісно, є, без цього ніяк. Та з початку Великої війни пані Наталія не лише одягає місцевих жінок, а ще й зігріває захисників. На фронт збирає та передає шкарпетки, чай і каву. Хаб організувала у магазині. Син почав до мене звертатися. Мамусь, якщо можна, в мене від хлопців бригада, треба шкарпетки, треба кава, треба печиво, треба чай, якщо можна. Пишу, друзі, в мене син на війні, хто може допоможіть? Хотіла закрити магазин і все. А мені тут же пишуть, Наталочка, а куди приносить? У нас будуть печиво. Чесно кажучи, перші дні взагалі плакала. Речі приносять до магазину, а вже потім відвозять на фронт. У такому темпі жінка працює з 2022 року. Поєднує і підприємство, і волонтерство. Пані Наталія показує ще один хаб, де вони збирають продукти для приготування їжі бійцям і плетуть маскувальні сітки. Передають їх, зокрема, до Дніпра і навіть на Курщину. Катериночка Петрівна, три штучки я можу забирати, да? Забирайте, да. Так, значить, так, які так. Я беру? 4 на 8 одну, ні, так? Ні, 6 на 4. Велика, це велика, ми залишаємо її на пікапи. Пані Наталія зізнається, вести власну справу дедалі важче. Хоч підприємців з Нікополя звільнили від податків, проте грошей все одно не вистачає. Адже майже всі кошти йдуть на оренду приміщення, світло, воду, вивіз сміття та прибирання прибудинкової території, а ще закупівлю товарів. Слава Богу, є кредитні картки. А як по-інакшому? Сказати, щоб дохід у нас тут був? Ні. Пані Крістіна теж бізнесвумен з Нікополя. Головна її задача – формувати асортимент інтернет-магазину. Цим займається вже 10 років. Це викуповування за кордоном, американські, європейські сайти, ввіз в Україну. І прикол, фішка в цьому така, що просто можна зекономити класно гроші. Можна купити окуляри не за 40 тисяч, а за 5,5, наприклад. Дівчина розповідає, робота онлайн дозволяє працювати у будь-якому зрученому місті. Проте рідний Нікополь не покидала, навіть під час блекаутів. Це питання про силу духу, напевно, і про боротьбу, тому що я вважаю, що це мій дім, і я не маю з нього виїжджати. Я маю в своєму домі зробити все для того, щоб всі взяли приклад, надихнулися і працювали. Дівчина додає, будуть працювати та розвивати рідне місто і надалі, попри постійні вибухи та обстріли. Тут люди об'єднуються, вони працюють, відкривають свої магазини, відкривають кав'ярні, відкривають пекарні. І взагалі ми всі тут як одна велика сім'я. А велика родина налучує приблизно 60 тисяч жителів Нікополя. Данило Ніколаєнко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».